Коли Дмитро зайшов до кабінету нового керівника відділу, я ледь не впала зі стільця. Переді мною сидів чоловік, який 10 років тому розбив моє серце і зник без слова. Тепер він мав вирішувати мою долю в компанії, але тільки я знала всі його брудні секрети. А поки ви слухаєте цю захопливу історію, напишіть у коментарях, чи доводилося вам колись зустрічати своїх колишніх у несподіваних місцях. І не забудьте підтримати це відео лайком, це допомагає нашому каналу розвиватися і створювати для вас більше цікавих історій. Олена Тимченко вже 8-й рік працювала старшим бухгалтером у будівельній компанії «Нові горизонти». У свої 35 вона мала репутацію надійного працівника, якого поважали колеги та цінувало керівництво. Життя після болісного розриву з Дмитром Верещаком вона зібрала по шматочках, здобула економічну освіту і впевнено будувала кар'єру. Того серпневого ранку вона, як завжди, прийшла на роботу о 8:45, поставила каву і вімкнула комп'ютер. Офіс поволі наповнювався співробітниками, коли двері відчинилися, і до приміщення зайшла Валентина Сергіївна, директорка з персоналу. «Доброго ранку, колеги!» – гучно привіталася вона. «Запрошую всіх за 15 хвилин до конференц-зали. Сьогодні представимо вам нового фінансового директора». Олена спокійно допила каву, перевірила пошту і рушила до зали разом з іншими. Вони зайняли місця за великим столом, очікуючи на появу нового керівництва. Генеральний директор Степан Павлович вже був там і щось жваво обговорював з невисоким чоловіком, який стояв спиною до зали. «Шановні колеги», – почав Степан Павлович, – радий представити вам нашого нового фінансового директора Дмитра Олександровича Верещака. Дмитро Олександрович має великий досвід роботи в міжнародних компаніях і приєднався до нас, щоб вивести фінансовий напрямок на новий рівень. Чоловік повернувся, і серце Олени пропустило удар. Перед нею стояв Дмитро, той самий, що колись поїхав на 2 тижні у відрядження і більше не повернувся, не відповідав на дзвінки, а потім змінив номер. Той самий, з яким вона планувала майбутнє, а він просто зник з її життя без жодних пояснень. «Дякую за довіру», – промовив Дмитро, обводячи поглядом присутніх. «Радий стати частиною вашої команди і…» Його погляд зупинився на Олені. На мить в очах промайнуло здивування, але він швидко опанував себе і продовжив промову. Олена сиділа немов заморожена, відчуваючи, як колеги переводять погляди з неї на нового керівника і назад. «Ви знайомі?» – тихо запитала Наталя, колега з відділу, що сиділа поруч. «Давно, в іншому житті», – коротко відповіла Олена, намагаючись зберегти спокій. Коли нарада закінчилася, вона швидко підвелася і попрямувала до свого робочого місця. Але не встигла дійти до дверей, як почула за спиною. «Олено, можна тебе на хвилинку?» Вона повільно обернулася. Дмитро стояв у коридорі, нервово потираючи руки. «Я не знав, що ти тут працюєш». «А я не знала, що ти взагалі ще живий», – холодно відповіла вона. «Що тобі потрібно, Дмитре Олександровичу?» «Поговорити? Я розумію, що це незручно, але…» «Незручно?» – тихо перепитала вона. «10 років тому ти зник без жодного слова, а тепер хочеш поговорити? Якщо є робочі питання, запрошуй на нараду. Особисті давно закриті». Вона розвернулася і пішла, відчуваючи, як тремтять руки. Весь день Олена механічно виконувала звичну роботу, але думки крутилися навколо несподіваної зустрічі. Увечері, повертаючись додому, вона набрала номер своєї найкращої подруги. «Світлано, ти не повіриш, хто сьогодні став моїм начальником». Вислухавши історію, Світлана присвиснула. «Оце так поворот! І що думаєш робити?» «Працювати, як і раніше. Шукати нову роботу я не хочу. Я тут 8 років, мене цінують, і зарплата гідна – 22 тисячі гривень. Знайти таку позицію зараз непросто». «А він що, намагався якось пояснити своє зникнення?» «Хотів поговорити», – зітхнула Олена. «Але, знаєш, минуло стільки років, навіщо ворушити минуле?» Наступного дня Дмитро розіслав запрошення на індивідуальні зустрічі з усіма керівниками відділів, і Олена отримала свій слот на 16-ту годину. Коли настав час, вона взяла папку з документами і попрямувала до кабінету фінансового директора. «Заходь»,
почула вона, постукавши у двері. Дмитро сидів за великим столом, переглядаючи якісь документи. Він виглядав старшим, ніж пам'ятала Олена. У волосі з'явилася сивина, а під очима залягли тіні втоми. Але очі залишилися тими ж, яскраво карими золотистими іскрами. «Сідай, будь ласка», – вказав він на крісло навпроти. «Я хочу обговорити звітність за останній квартал». Олена коротко кивнула і розкрила папку. Усі показники у межах планових значень. Фінансовий результат кращий, ніж торік за аналогічний період на 18%. Детальний аналіз у звіті на сторінці 7. Вона говорила сухо і по-діловому, але відчувала на собі уважний погляд. «Я переглянув усю документацію», – сказав Дмитро після паузи. «Твій відділ працює бездоганно. Я вражений?» «Дякую», – коротко відповіла вона, не піднімаючи очей від паперів. «Олено, я розумію, що це складно, але ми не можемо просто ігнорувати...» «Можемо і будемо», – перервала вона. «Я тут працюю, ви мій керівник. Усе інше не має значення». «А якщо для мене має?» – тихо запитав він. Олена нарешті підняла очі і подивилася прямо на нього. «Запізно на 10 років. У мене все гаразд. Я живу своїм життям і не збираюся повертатися до минулого. Я заслуговую на шанс пояснити». «Ні, не заслуговуєш», – різко відповіла вона і піднялася. «Щось ще по роботі?» Дмитро зітхнув і похитав головою. «На сьогодні все». Наступні 2 тижні пройшли у напруженій атмосфері. Олена уникала особистих контактів з новим керівником, обмежуючись лише робочими питаннями. Але одного дня він викликав її до себе в кабінет після роботи. «Я переглянув структуру відділу», – сказав він, коли вона увійшла, «і планую створити посаду заступника фінансового директора з бухгалтерського обліку. Хочу запропонувати її тобі». Олена здивовано підняла брови. «Чому?» «Тому що ти найкращий фахівець у цій компанії, і я хочу, щоб ми працювали разом». «І якщо це спроба», – почала вона. «Це не спроба», – перервав її Дмитро. «Це ділова пропозиція. Зарплата – 38 тисяч, розширені повноваження, можливість формувати власну команду». Олена завагалася. Пропозиція була дуже привабливою з професійної точки зору. «Мені потрібен час подумати», – нарешті сказала вона. «Звичайно, дай відповідь до кінця тижня». Увечері Олена обговорювала ситуацію зі Світланою в невеликому кафе біля дому. «Я не розумію його мотивів», – зізналася вона, помішуючи чай. «Навіщо пропонувати мені підвищення? Щоб загладити провину? Чи він справді вважає мене компетентною?» «А чому б тобі просто не запитати його напряму?» – знизала плечима подруга. «Зрештою, ви дорослі люди, і потім така можливість трапляється нечасто». «Я боюся, що за цим щось криється. Не вірю в такі збіги». «А може, це доля?» – усміхнулася Світлана. «Знаєш, як кажуть, якщо людина повертається в твоє життя, то це або кохання, або борг», – закінчила Олена. «Але ж він не повертався. Він просто випадково з'явився в моїй компанії. І одразу запропонував тобі підвищення». Наступного дня Олена зайшла до кабінету Дмитра перед обідом. «Я згодна», – сказала вона без передмов. «Але маю умову – жодних особистих розмов і спроб налагодити стосунки. Тільки робота». Дмитро кивнув, але в очах промайнуло щось схоже на розчарування. «Добре, оформимо з 1-го числа наступного місяця». З того дня їхня співпраця стала ще інтенсивнішою. Вони разом працювали над новою фінансовою стратегією компанії, і Олена мусила визнати, що Дмитро був блискучим фінансистом. Його ідеї були свіжими і інноваційними, а підхід до роботи – скрупульозним і професійним. Одного вечора, коли вони затрималися допізна, працюючи над квартальним звітом, Дмитро раптом відкинувся на спинку крісла і втомлено потер очі. «Можна особисте запитання?» – спитав він. Олена напружилася. «Ми домовлялися...» «Я знаю, але минуло вже майже 2 місяці, як ми працюємо разом. Невже ти зовсім не хочеш знати, що сталося тоді?» Вона повільно закрила ноутбук і подивилася на нього. «Гаразд, розкажи, чому ти зник 10 років тому?» Дмитро глибоко вдихнув, немов збираючись думками. «Я потрапив у серйозні неприємності. Взяв гроші в борг у неправильних людей на розвиток бізнесу. Бізнес прогорів, а віддавати не було чим. Мені погрожували, і не тільки мені, згадували тебе. Тому я вирішив зникнути, щоб захистити нас обох».
І ти не міг просто пояснити? Тихо запитала вона. Боявся, що ти захочеш допомогти, позичиш грошей, а це був би квиток в один кінець для нас обох. Я виїхав за кордон, працював на випадкових роботах, потім потроху почав підніматися кар'єрною драбиною. Минулого року остаточно розрахувався з боргами і вирішив повернутися в Україну. І випадково потрапив саме в мою компанію? Недовірливо запитала Олена. Не зовсім випадково, зізнався він після паузи. Я шукав тебе, хотів пояснити, вибачитися. Але коли дізнався, де ти працюєш, з'явилася можливість зайняти цю посаду. Я подумав, що так буде простіше. Простіше? Вона гірко усміхнулася. Ти став моїм начальником, щоб простіше пояснити, чому кинув мене 10 років тому? Звучить жахливо, коли ти так кажеш, він опустив очі. Але я справді шкодую і хотів би все виправити. Виправити не можна, Олена похитала головою. Можна тільки жити далі. Вона зібрала свої речі і вийшла з кабінету, залишивши Дмитра самого. Тієї ночі вона довго не могла заснути, перебираючи в пам'яті колишні стосунки і намагаючись зрозуміти, наскільки щирою була його історія. Наступного ранку Олена прийшла на роботу раніше звичайного і застала Дмитра в його кабінеті. Він виглядав так, ніби теж не спав усю ніч. «Доброго ранку», – сказала вона, зупинившись у дверях. «Я подумала про вчорашню розмову». Він підвівся з-за столу, чекаючи продовження. «Я не знаю, чи можу повірити твоїй історії», – продовжила Олена. «Але знаю одне. Я не хочу, щоб минуле впливало на теперішнє. Ми працюємо разом, і давай зробимо це максимально комфортним для обох». «Що це означає?» – обережно запитав він. «Це означає, що я готова не пробачити, але прийняти ситуацію і рухатися далі, без образ і звинувачень». Дмитро полегшено зітхнув. «Дякую, це більше, ніж я заслуговую». З того дня напруга між ними поступово почала спадати. Вони зосередилися на роботі, і їхня професійна співпраця приносила компанії відчутні результати. Фінансові показники покращувалися, а команда працювала злагоджено і ефективно. Проте одного дня, наприкінці вересня, коли листя на деревах вже почало жовтіти, в офіс компанії завітав несподіваний відвідувач. Високий чоловік з холодними сірими очима і недбало зачесаним назад волоссям попросив зустрічі з фінансовим директором. «Григорій Васильович Крамар», – представився він секретарці, – «давній друг Дмитра Олександровича». Коли секретарка провела відвідувача до кабінету, Олена, що саме проходила коридором, помітила, як змінилося обличчя Дмитра, щойно він побачив гостя. Колір зник з його щік, а очі на мить розширилися від страху. Двері кабінету зачинилися, але інтуїція підказувала Олені, що ця зустріч не віщує нічого доброго. Вона повернулася до своєї роботи, але думки постійно поверталися до таємничого відвідувача. Через годину двері кабінету Дмитра відчинилися, і Григорій Крамар вийшов, задоволено посміхаючись. Коли він пройшов повз відділ бухгалтерії, то на мить зупинився, розглядаючи співробітників, а потім пішов далі. Олена не витримала і попрямувала до кабінету Дмитра. Він сидів за столом, втупившись в одну точку, і навіть не підняв голови, коли вона увійшла. «Хто це був?» – запитала вона без передмов. «Ніхто, просто знайомий», – відповів він, не дивлячись їй в очі. «Дмитре, я бачила твоє обличчя, коли він зайшов. Ти його боїшся? Це має щось спільне з тією історією про борги?» Він нарешті підняв погляд. «Не втручайся, будь ласка, це мої проблеми». «Якщо ці проблеми можуть вплинути на компанію, то вони й мої теж», – наполягала вона. «Я відповідаю за фінансову звітність і не хочу одного дня виявити, що щось не так». Дмитро довго дивився на неї, немов зважуючи, скільки може розповісти. «Григорій – один із тих, кому я був винен гроші», – нарешті сказав він. «Я думав, що розрахувався з усіма, але виявилося, що він вважає інакше. Вимагає компенсацію за ті роки, коли я ховався». «І що ти збираєшся робити?» «Не знаю», – він безпорадно розвів руками. «У мене немає таких грошей зараз». «Скільки він хоче?» 700 тисяч гривень. Олена присвиснула. «І що буде, якщо не заплатиш?» Він натякнув, що має інформацію, яка може зіпсувати мою репутацію, і не тільки мою. Що за інформація? Дмитро знову відвів погляд. Колись, щоб вибратися з боргів,
Я допоміг провернути одну схему. Нічого кримінального, просто на межі закону. І він має докази. Тобто це шантаж, констатувала Олена. Можна і так сказати. Вона сіла в крісло навпроти і замислилася. Ми можемо звернутися в поліцію. І я перший опинюся за ґратами, гірко усміхнувся Дмитро. Повір, я розглядав усі варіанти. Наступні дні Дмитро ходив сам не свій. Олена помітила, що він майже не спить, постійно щось обдумує і часто затримується в офісі допізна. Одного вечора, коли більшість співробітників вже розійшлися, вона застала його за дивною роботою. Він вивчав фінансові документи компанії, які не входили до його безпосередніх обов'язків. «Що ти робиш?» – спитала вона, зайшовши до кабінету без стуку. Дмитро здригнувся і поспіхом закрив папку. «Нічого особливого, просто хочу краще розуміти всі процеси». Але щось у його голосі змусило її насторожитися. Пізніше, того ж вечора, вона повернулася до офісу, використавши запасний ключ, який мала як заступник, і перевірила, які саме документи він вивчав. Те, що вона побачила, змусило її серце завмерти. Дмитро переглядав інформацію про рахунки компанії, схеми проведення платежів і доступи до банківських систем. Невже він збирається вкрасти гроші компанії, щоб розрахуватися з боргом? Промайнула думка. Наступного дня вона попросила IT-відділ таємно налаштувати систему сповіщень на будь-які спроби нестандартних фінансових операцій. І вчасно. Вже за 2 дні серед ночі їй надійшло повідомлення про спробу проведення переказу на суму 690 тисяч гривень на рахунок фізичної особи. Не роздумуючи, Олена зателефонувала до Служби безпеки банку і заблокувала операцію, використовуючи свої повноваження заступника фінансового директора. Потім набрала Дмитра. «Що ти робиш?» – спитала вона, коли він підняв слухавку. «Про що ти?» – голос звучав розгублено, але вона відчувала фальш. «Я заблокувала переказ і дуже раджу тобі все пояснити, поки я не звернулася до Степана Павловича». Запала тиша. Потім Дмитро тихо сказав: «Зустрінемося за годину в офісі». Коли Олена приїхала, Дмитро вже був там. Він сидів у своєму кабінеті, схопившись за голову. «Я не збирався красти», – сказав він, щойно вона увійшла. «Це мої власні гроші. Я хотів провести їх через компанію, щоб замести сліди. Григорій не повинен знати, звідки вони». «І ти не подумав, що це може коштувати роботи нам обом?» – обурилася Олена. «Що ти взагалі думав?» «Я думав, як захистити тебе», – раптом вигукнув він. «Григорій погрожував не тільки мені. Він знає про тебе, знає, що ми колись були разом, і натякнув, що якщо я не заплачу, проблеми будуть у всіх, хто мені дорогий». Олена застигла на місці. «Тобто ти робиш це через мене?» «Не тільки», – зітхнув він, – «але й через тебе також. Я вже зруйнував твоє життя одного разу, не хочу, щоб це повторилося». Вона опустилася в крісло, намагаючись осмислити почуте. «Чому ти не сказав мені одразу?» «А що б це змінило?» – він гірко усміхнувся. «Ти б запропонувала звернутися в поліцію, але це не варіант. Григорій має зв'язки і інформацію, яка може знищити не тільки мою кар'єру». «Яку саме інформацію?» – наполягала Олена. Дмитро відвів погляд. 5 років тому я працював фінансовим консультантом в одній компанії. Вони займалися відмиванням грошей. Я допомагав створювати легальний фасад для нелегальних операцій. Коли зрозумів, у що вляпався, спробував вийти з гри, але було пізно. Григорій – один з власників тієї структури. Він має докази моєї участі. І ти знову втік? Так, змінив ім'я, країну, почав з нуля. Але минуле завжди нас доганяє. Він втомлено потер очі. Я думав, що розрахувався з усіма боргами, але Григорій знайшов мене і тепер вимагає більше. «Чому ти повернувся в Україну?» – запитала Олена, знаючи, що ризикуєш. «Через тебе», – просто відповів він. «Я не міг просто забути і жити далі. Мені потрібно було пояснити, вибачитися, спробувати все виправити». Вона довго дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи правду він каже. Нарешті сказала: «Гаразд, давай подумаємо, як вирішити проблему, але без кримінальних схем і використання ресурсів компанії». «У мене є план», – несподівано сказав Дмитро, «але він ризикований і мені потрібна твоя допомога». Наступного дня вони зустрілися з Григорієм у невеликому ресторані на околиці міста.
Олена була представлена як фінансовий консультант, який допоможе організувати платіж. Радий познайомитися. Григорій пильно розглядав її. Дмитро не згадував, що у нього є така приваблива помічниця. Ми зосередимося на справі, холодно відповіла вона. У мене обмежений час. Звичайно, він розслаблено відкинувся на спинку стільця. Дмитро обіцяв мені певну суму, я чекаю. Є проблема, втрутився Дмитро. Я не можу зібрати всю суму одразу, потрібен час. Часу немає, відрізав Григорій. Або гроші завтра, або наслідки для тебе і твоєї компанії, і для твоєї чарівної помічниці також. У мене є зустрічна пропозиція, несподівано сказала Олена, дістаючи з сумки папку. Ось документи, які підтверджують участь вашої компанії «Інвестгруп» у схемах відмивання коштів через офшорні рахунки. Оригінали в надійному місці. І якщо з Дмитром щось станеться, або ви продовжите його шантажувати, ці документи опиняться в прокуратурі. Григорій взяв папку і повільно перегорнув сторінки. Його обличчя не виражало жодних емоцій, але побілілі кісточки пальців видавали внутрішню напругу. «Звідки у тебе ця інформація?» – запитав він, дивлячись на Олену. «Це не має значення», – відповіла вона. «Важливо, що вона у мене є. І, повірте, я передбачила всі варіанти розвитку подій. Якщо зі мною щось трапиться, документи автоматично будуть передані куди слід». Дмитро дивився на неї з відкритим ротом, явно не розуміючи, що відбувається. «Ти блефуєш», – нарешті сказав Григорій, повертаючи папку. «Тут нічого нового. Ця інформація нікому не зашкодить». «Крім сторінки 18», – спокійно зауважила Олена. «Ви її помітили? Транзакції по рахунках ПП «Магістраль». Дуже цікаві транзакції, я вам скажу. Особливо в контексті державних тендерів, які ваша компанія виграла минулого року». Григорій різко перегорнув папку до вказаної сторінки і пробіг очима по цифрах. Його обличчя поступово змінювалося від скептичного до стурбованого. «Звідки це?» – тихо запитав він. «У мене свої джерела», – ухильно відповіла Олена. «То як щодо нової угоди? Ви забуваєте про борги Дмитра, а я забуваю про існування цих документів». Григорій довго мовчав, барабанячи пальцями по столу. Нарешті він кивнув. «Гаразд, але з однією умовою. Дмитро більше ніколи не перетинає мені дорогу. Жодних контактів з моїми партнерами, жодних згадок про минуле». «Звучить розумно», – погодилася Олена. Після зустрічі, коли вони залишилися наодинці, Дмитро нарешті запитав. «Що це було? Звідки в тебе ці документи?» Олена загадково посміхнулася. «Пам'ятаєш Олексія Бондаренка з університету? Він тепер працює у податковій і дуже добре пам'ятає, як ти залишив мене 10 років тому. Виявилося, він завжди був трохи в мене закоханий». «І він просто так тобі дав конфіденційну інформацію?» – недовірливо запитав Дмитро. «Не просто так», – вона похитала головою. «Я сказала, що підозрюю свою компанію у махінаціях і попросила перевірити деякі зв'язки. А потім просто додала до списку компанію Григорія». «А сторінка 18?» «Блеф», – знизала плечима Олена. «Я не знала, чи є там щось важливе. Але, судячи з реакції Григорія, вони дійсно щось приховують. Тепер зрозуміло, чому він так легко поводився на наші умови». Дмитро дивився на неї з сумішчю захоплення і недовіри. «Не можу повірити, що ти так ризикнула. Це ж небезпечно». «Не більш небезпечно, ніж те, що планував зробити ти», – парирувала вона. «Принаймні, мій план не включав крадіжку грошей компанії». Він винувато опустив очі. «Вибач, я заплутався і не бачив іншого виходу». «Завжди є інший вихід», – м'яко сказала вона. «Просто іноді потрібно трохи більше думати і менше панікувати». Наступного дня в офісі Дмитро зайшов до кабінету Олени з кавою та круасанами. «Сніданок для моєї рятівниці», – сказав він, ставлячи тацю на стіл. «Не варто», – відмахнулася вона, але взяла чашку. «Це була командна робота». «Олено, я серйозно», – він сів напроти. «Те, що ти зробила, ніхто ніколи не ризикував так для мене, особливо після всього, що сталося». Вона відпила каву, уникаючи його погляду. «Я зробила це не тільки для тебе. Мені не потрібні проблеми на роботі через твоє темне минуле. І все ж дякую». Наступні кілька тижнів пройшли спокійно. Дмитро з головою занурився в роботу, часто консультуючись з Оленою з різних питань. Їхня професійна співпраця стала ще продуктивнішою, а напруга в особистих стосунках поступово спадала.
Одного вечора, коли вони знову затрималися допізна, Дмитро несподівано запитав: «Ти колись думала, що могло б бути, якби я не зник тоді?» Олена підняла погляд від документів. «Навіщо ворушити минуле?» «Просто цікаво», — він знизав плечима. «Іноді я думаю про альтернативні шляхи, якими могло б піти моє життя». «Ми, мабуть, були б одружені», — зітхнула вона. «Можливо, мали б дітей, звичайна сім'я зі звичайними проблемами». «І це було б погано?» «Ні», — вона похитала головою. «Але і те, як склалося життя, теж непогано. Я знайшла себе, побудувала кар'єру, стала сильнішою». «А особисте життя?» — обережно запитав він. Олена відклала ручку і відкинулася на спинку крісла. «Було всяке, кілька нетривалих стосунків, нічого серйозного». «Чому?» «Можливо, тому що перший серйозний чоловік у моєму житті просто зник без пояснень». Вона дивилася йому прямо в очі. «Це залишає шрами». Дмитро опустив погляд. «Мені шкода, якби я міг все повернути». «Але не можеш», — перервала вона. «І знаєш, це нормально. Люди роблять помилки, приймають неправильні рішення. Головне — не застрягати в минулому». Вона почала збирати документи, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Але коли вже збиралася виходити, Дмитро раптом сказав: «Я все ще кохаю тебе». Олена завмерла в дверях, не повертаючись. «Не треба, Дмитре». «Вибач», — швидко сказав він. «Я не мав цього казати. Просто це правда». Вона повільно повернулася. «Минуло 10 років. Ми обоє змінилися. Ти не знаєш, хто я зараз». «То давай дізнаємося». Він підвівся і підійшов ближче. «Давай почнемо спочатку. Не як колишні, не як начальник і підлегла. Просто як двоє людей, які хочуть пізнати одне одного». Олена похитала головою. «Я не готова і не впевнена, що колись буду». З тієї розмови минув майже місяць. Дмитро більше не піднімав тему особистих стосунків, зосередившись на роботі. Але Олена часто ловила на собі його погляд, теплий, уважний, сповнений надії. Вона не знала, що з цим робити. Частина її все ще не могла пробачити того давнього зникнення, але інша частина розуміла його мотиви і навіть поважала за бажання захистити її. Одного холодного жовтневого вечора, коли золоте листя вкривало вулиці, Олена поверталася з роботи і несподівано зустріла Дмитра біля свого будинку. «Що ти тут робиш?» – здивовано запитала вона. «Приніс дещо». Він простягнув їй невелику коробку. «Відкрий». Всередині лежав старий срібний браслет з маленьким синім каменем. «Це...» – вона затнулася, впізнавши прикрасу. «Твій браслет», – кивнув Дмитро. «Ти забула його в мене тоді, 10 років тому. Я зберіг його. Це єдине, що залишилося в мене від тебе всі ці роки». Олена мовчки дивилася на браслет, відчуваючи, як у горлі застряг клубок. «Я не прошу другого шансу», – тихо сказав Дмитро. «Просто хочу, щоб ти знала. Я ніколи не забував тебе. І шкодую про кожен день, який ми могли б провести разом, але не провели через мої помилки». Він розвернувся, щоб піти, але Олена раптом запитала: «Хочеш зайти на чай?» Це був простий жест, але вони обоє розуміли, що це перший крок. Не до примирення чи нових стосунків, а просто до розуміння і, можливо, прощення. На кухні, за чашкою чаю, вони говорили про все. Про роботу, про минуле, про те, як змінилися за ці роки. Вперше за довгий час їхня розмова була легкою, без напруги і підтексту. «Ти пробачила мене?» – несподівано запитав Дмитро, коли вже збирався йти. Олена задумалася. «Не знаю, мабуть, я все ще в процесі, але я розумію тепер, чому ти так вчинив, і не тримаю зла». «Цього достатньо», – він м'яко посміхнувся, – «більше, ніж я заслуговую». Наступного ранку в офісі Дмитро поводився як зазвичай, професійно і стримано. Але щось змінилося між ними, якась невидима стіна впала. Вони могли вільно спілкуватися, жартувати, обговорювати не тільки робочі питання. 2 тижні по тому Степан Павлович викликав їх обох до свого кабінету. «Маю чудові новини», – сказав він, коли вони увійшли. «Наша компанія виграла тендер на будівництво нового житлового комплексу. Це найбільший проєкт за всю історію Нових Горизонтів». «Вітаю», – щиро відповів Дмитро. «Це грандіозна можливість».
І саме тому я хочу, щоб ви обоє очолили фінансову частину проекту, продовжив Степан Павлович. Ваша співпраця за останні місяці дала компанії неймовірні результати. Думаю, разом ви зможете забезпечити бездоганне фінансове управління новим проектом. Коли вони вийшли з кабінету директора, Дмитро не міг стримати усмішки. Схоже, нас чекає ще більше спільної роботи. Схоже на те, погодилася Олена. Впорайся. З тобою в команді, без сумніву, він підморгнув. Увечері того ж дня вони відзначали успіх у невеликому ресторані неподалік від офісу. Розмова текла легко, і Олена раптом зрозуміла, що вперше за довгий час почувається по-справжньому щасливою. «За нову сторінку», – підняв келих Дмитро. «За нову сторінку», – повторила вона, і їхні погляди зустрілися. Що чекало їх попереду? Нові робочі виклики, можливо, відродження старих почуттів або просто міцна дружба, вони не знали. Але одне було зрозуміло напевно – минуле більше не мало влади над їхнім майбутнім. Вони обоє пройшли довгий шлях, зробили помилки, отримали уроки і тепер могли рухатися далі – сильніші, мудріші і, можливо, трохи щасливіші. І хто знає, можливо, іноді другий шанс – це саме те, що потрібно, щоб нарешті все зробити правильно. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк і поділитися нею з близькими. А в коментарях розкажіть, чи вірите ви в другий шанс у стосунках, чи можна пробачити зраду минулого заради щасливого майбутнього. Ваші історії та думки дуже важливі для нас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові захопливі життєві історії. Дякуємо, що ви з нами.